Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску. Легенда Динамо Київ завершив кар'єру. Андрій Ярмоленко більше не може грати в УПЛ. Капітан Динамо покидає команду. Черговий провал Шахтаря в УПЛ. Відома майбутня доля тренера Пушича. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Капітан Динамо Київ близький до відходу з клубу. Київське Динамо вже найближчий час може залишитися без свого лідера. Мова йде про 32-річного хавбека Віталія Буяльського, який може влітку залишити клуб на правах вільного агента. За інформацією українського журналіста Віктора Вацка, київський клуб влітку готовий відпустити свого капітана. Динамо дозволить піти Буяльському, якщо у того з'явиться цікавий варіант, проявивши до свого лідера повагу. Окрім того, боси Динамо вважають, що на цій позиції в них є талановитий Рубчинський, який здатен замінити Буяльського. Відзначимо, що у цьому сезоні Буяльський провів 28 матчів за клуб, забив 5 голів та віддав 6 асистів. Його контракт з киянами розрахований до літа 2025 року, а трансферна вартість Віталія оцінюється в 4 мільйони євро. Буяльський по українським міркам – це вже досить віковий гравець, але навіть незважаючи на свій вік, Віталій показує непоганий рівень в нашому чемпіонаті. Майже половину голів Динамо створює завдяки Буяльському, а тому саме для рівня УПЛ цей гравець згодиться. Втім, якщо Динамо хоче розвиватися, у чому в мене є великі сумніви, то, звичайно, Буяльського треба відпускати, адже на рівні Єврокубків він не витягує. І так не лише зараз з віком. Так було завжди. Буля випадав у матчів Єврокубків, просто втрачався на футбольному полі. Його головна риса – це вривання з глибини та як наслідок забиті м'ячі. Якщо рівень захисників УПЛ дозволяє Буяльському це робити, то от рівень футболістів Ліги Чемпіонів та Ліги Європи набагато вище. При цьому треба зауважити, що в Динамо зараз немає гідної заміни Буяльському. Рубчинський поки дуже сирий та не може вийти на топову форму, яка у нього була в Дніпрі-1. Є ще молодий Селенко, син легенди Селенка, але ми фактично не бачили його на полі. Не будемо забувати і про Царенка, який грає в оренді в Польщі. Втім, для рівня ЛЧ всі ці футболісти заслабкі, а тому якщо Динамо хоче гідно представити Україну в Лізі Чемпіонів, то треба влітку виходити на трансферний ринок та підписувати дійсно потужного атакувального хавбека. Друзі, а чи треба Динамо відпускати свою зірку Буяльського? Напишіть в коментарях вашу думку. Відбулися чергові усі ключові матчі 21-го туру УПЛ. Не обійшлося без декількох сенсацій. По-перше, треба відмітити досить впевнену перемогу одного з лідерів ліги Олександрії на чолі з легендою українського футболу Русланом Ротанем. Олександрія вдома знищила Оболонь з рахунком 4-0. Знову феєрили Філіпов та Шепелєв, а також лідер команди бразилець Безера. Окрім того, голом відзначився і зірковий французький новачок Алексів Теондіка. Загалом же команда Ротаня не залишила жодних шансів киянам. І зараз все виглядає так, ніби саме Олександрія найбільше заслуговує на чемпіонство в УПЛ. Ще один лідер ліги Житомирське Полісся зганьбилася в Рівному, де програла місцевому Вересу з розгромним рахунком 5-1. За господарів дубль в активі Степанюка. По одному разу відзначилися Дахновський, Гайдучик і Шевченко. У складі гостей відзначився Батіста. Це вже не перший провальний матч команди Ашура після зимової перерви. Полісся, як і в першому колі, знову ніяке. З таким складом команда з Житомира повинна боротися за золото разом з Динамо та Олександрією. Але як підсумок, чергова втрата очок. І тепер у Кривбаса буде гарна можливість випередити житомирян. Взагалі, якщо так піде далі, то цілком ймовірно, що Ашур не допрацює до кінця сезону та піде з команди раніше. А якщо ж навіть і допрацює до кінця весни, то у випадку непотрапляння в зону Єврокубків Геннадій Буткевич, скоріш за всього, звільнить цього тренера. Хоча, на мою думку, це потрібно було робити ще після осінньої частини сезону. Ну і, звичайно, треба віддати комплімент Вересу. Команда Шандрука після зими виглядає набагато краще, ніж і Полісся, і Кривбас, і всі інші претенденти на Єврокубки. Якщо так піде далі, то цілком ймовірно, що Верес сенсаційно застрибне у зону Ліги конференції. Або, можливо, взагалі виграє Кубок України, де якраз в 1/4 фіналу буде вдома приймати те саме Полісся. Але найбільш неочікуваними виявилися результати двох інших матчів. Найбагатша команда України Донецький Шахтар сенсаційно не зумів забити жодного м'яча у Львові у ворота Карпат та в черговий раз втратив залікові бали. І це при тому, що у гірників було багато гарних моментів в першому таймі, але кіпер Карпат був на висоті.
Треба відзначити, що дебютував за Шахтар і новачок команди Алісон, якого купили за 16 мільйонів євро з Атлетіко Мінейро. Бразилець вийшов у другому таймі і показав, що він вміє грати в футбол з м'ячем. Однак цього не вистачило гірникам. Як підсумок, нічия 0-0. Шахтар міг навіть і програти цей матч, якби Різник не потягнув удар Костенка наприкінці другого тайму. Після матчу наставник Шахтаря Марино Пушич заявив, що Шахтар здається в чемпіонській гонці, та тепер буде сконцентрований на боротьбі з Олександрією за друге місце. Цитуємо коуча Шахтаря. Міг би вдатися в позитив, але треба дивитися правді в обличчя. Якщо ми знову втрачаємо очки, то це не випадковість. Треба визнати, що цього сезону вже не йдеться про боротьбу за титул. Якщо ми говоримо в цілому про дистанцію сезону, то це не співпадіння, це закономірність, яка трапляється з нами протягом усього сезону. Але це футбол. Іноді потрібно бути реалістом, бути чесними в першу чергу по відношенню самих до себе. Потрібно чесно заявити, що ми втратили наші шанси на повноцінну боротьбу за чемпіонство. Динамо далеко попереду. Зараз, на жаль, наша основна мета – це боротьба за друге місце, сказав Марино Пушич. На мою думку, після подібних заяв тренерів потрібно звільняти. Тобто Пушич, який має найкращий склад в лізі, ще за 9 турів до кінця кидає білий прапор та здається, замість того, щоб боротися до кінця. І це при тому, що Динамо Київ зараз теж ніяке. Але Пушич – це якийсь феномен. Незрозуміло, звідки стільки довіри до цього тренера з боку керівництва Шахтаря. Нещодавно в українських ЗМІ пролунало повідомлення, що Ахметов буде довіряти Пушичу, навіть якщо Шахтар не виграє чемпіонство. Це дуже дивна поведінка президента клубу, який не звик програвати. Пушич зараз це найслабша ланка в Шахтарі. У команди дуже багато талановитих бразильців, багато збірників України. Треба лише об'єднати їх в єдине ціле, але Пушич не здатен на це. А тому з таким тренером Шахтарю буде важко навіть виграти друге місце в Олександрії. І якби не такий самий слабкий тренер в Поліссі, то Шахтар взагалі був би четвертим в цьому чемпіонаті та залишився б без медалей. Друзі, якщо вважаєте Пушича найслабшим тренером за останні 20 років в Шахтарі, то поставте лайк цьому відео. Ну і ще в одному матчі туру лідер чемпіонату Динамо Київ також сенсаційно втратило бали. Кияни вдома на стадіоні імені Валерія Лобановського не змогли обіграти Луганську Зорю Младена Бартуловича. Динамо зіграла в нічю 2-2, двічі програвавши по ходу матчу. На голи Будківського і Жордана відповіли нападники киян Ванат та Пономаренко. Відмітимо, що Динамо провело вкотре слабкий матч, вже втретє поспіль. Спочатку була Ворскла, потім ЛНЗ, тепер Зоря. Це точно не чемпіонська гра від киян. Якби не величезний відрив від конкурентів, то динамівці б не були першими. Потрібно також відзначити черговий провальний матч Шапаренко. Це точно не гра грався на 300 мільйонів, як заявляв Суркіс. Погано зіграли і вінгери команди. Брагару знову не вразив, а Ярмоленко взагалі відіграв лише один тайм. На більше Андрія не вистачило. Все ж таки вік та травми дають про себе знати. Також відмітимо і нездорову атмосферу в Динамо. Наприклад, після фінального свистка нападники команди Ванат та Пономаренко ледь не влаштували сутичку. Ванат почав дюргати Пономаренко за футболку. У відповідь Пономаренко послав Ваната на декілька букв. Далі камери вимкнули. Після матчу проти Зорі тренер Динамо Олександр Шовковський взяв усю провину за втрату балів на себе. Цитуємо Сашо. Я не знаю, як коментувати нашу гру, але в першу чергу гравцям треба розібратися з їх ставленням. У перших двох матчах року все було нормально, був результат і, можливо, гравці десь почали ставитися до тренувального процесу не так, як раніше. Треба більше любити не себе у футболі, а футбол у собі. Є також певні проблеми і в настрої, можна говорити і про мої недопрацювання. Або в команді є якась течія, з якою теж треба боротися, сказав тренер киян Олександр Шовковський. Друзі, а як ви вважаєте, чому Динамо так погано грає та втрачає стільки балів? Та хто у цьому винен? Пишіть в коментарях під цим відео. Відзначимо, що зараз в турнірній таблиці Динамо продовжує зберігати лідерство. Кияни випереджають Олександрію на 4 бали, а Шахтар аж на 10 балів. При цьому у гірників є гра в запасі проти Кривбасу. Відзначимо також, що Зоря, Карпати та Верес вже впритул приблизилися до Кривбасу та Полісся. Схоже, на нас чекає видовищна заруба за Єврокубкове 4-те місце. Друзі, а як ви вважаєте, хто зараз заслуговує на чемпіонство в УПЛ? Шахтар чи Динамо? Напишіть в коментарях під цим відео, або просто поставте лайк під ним, якщо б хотіли, щоб чемпіоном України стала Олександрія Ротаня.
Друзі, ну і наостанок досить сумна новина. Легенда українського футболу Дніпра та Динамо Київ Денис Бойко офіційно завершив свою кар'єру у голкіпера. Футболіст подякував усім за весь свій футбольний шлях та заявив, що настав час повішати буци на цвях. Відзначимо, що в активі Бойка 7 матчів за збірну України. Також він один раз вигравав УПЛ, двічі національний кубок, тричі суперкубок. Окрім того, в його активі золоті медалі чемпіонату Туреччини та вихід у фінал Ліги Європи 2015 року разом з Дніпром. Дякуємо легенді українського футболу. На цьому все. Дякую, друзі, з вас лайк та підписка на канал, а також пишіть ваші коментарі. До нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну!